Наступні хвилини поговоримо про фейкоробство на Росії. Ми маємо розуміти, що це значна частина війни, і там, де немає нашої інформації, є російська і брехлива. На тижні, що минає, російська пропаганда знову запустила чергову порцію фейків. Давайте їх будемо розвінчувати. Зокрема, і про мобілізацію етнічних українців у Канаді. Ось про таке зараз повідомляє Центр протидії дезінформації. Так, ворожі ресурси нині поширили заяву нібито міністра оборони Олексія Резнікова про те, що Україна планує, увага, мобілізувати 30 тисяч етнічних українців у Канаді та вже відправила відповідний запит канадському уряду. Насправді ж, урядовець такого не говорив. Ворожа пропаганда поширює цей наратив із метою залякування канадців. На думку пропагандистів, це має значно зменшити рівень підтримки України з боку населення Канади. Також, як пояснили у Центрі протидії дезінформації, брехнею Роспропаганда намагається дискредитувати Україну.